Ще кілька десятків років тому тих, хто носив окуляри, дражнили негарним словом «ботанік». У продажу не було гарних оправ, тому доводилося носити не стильні, іноді навіть старомодні оправи. Але все змінилося, і зараз носять окуляри не лише для того, щоб добре бачити. Це стильно, модно і створює певний імідж. Але сьогодні я, Елізабет Бей, розповім вам про альтернативу окулярам – контактні лінзи. Не перемикайте, буде цікаво. Люди зі слабким зором завжди опиняються перед вибором. Що краще – окуляри чи контактні лінзи? Скажу вам, що контактні лінзи дозволяють робити корекцію вади зору більш природньою, ніж окуляри, не кажучи вже про косметичний ефект та відсутність обмежень, як в активних видах спорту – футбол, теніс, гірські лижі, так і в повсякденному житті. У випадку, коли різниця між гостротою зору обох очей унеможливлює використання окулярів, контактні лінзи дозволяють коригувати ваду та отримати максимально чіткий зір, що особливо важливо в дитячому віці, коли око ще формується. І, звісно, не всім подобається носити окуляри, комусь вони просто не личать. Перша ідея контактних лінз висловив Леонардо да Вінчі у кодексі про очі 1508 року, де він фантазував про півкулі, наповнені водою, які будуть коригувати зір. У 1636 році Декарт висловлював ідею про лінзи на очах, проте зауважив, що це неможливо, оскільки вони заважатимуть моргати. Перші контактні лінзи були розроблені Адольфом Фіком зі скла. Прототипи були протестовані спочатку на кролях, потім на самому авторі, а згодом на групі волонтерів. Результати були опубліковані в журналі у 1888 році. В цілому контактні лінзи поділяють на дві великі групи – м'які та жорсткі. Жорсткі виготовляють з цупких матеріалів, які пропускають кисень. Ще їх називають газопроникні. Такі лінзи можна використовувати доволі тривалий час, до 3 років, порівняно з м'якими. Вони більш гігієнічні. Завдяки ним можна отримати вищу гостроту зору. Основний недолік жорстких лінз – індивідуальне несприйняття. 16-18% людей не можуть користуватися ними через підвищену больову чутливість. Жорстку лінзу легше загубити, тоді як м'яку майже неможливо. М'які контактні лінзи – це тонесенькі плівочки півсферичної форми, виготовлені з прозорого матеріалу. Таким лінзам надають перевагу 90% користувачів. Вони дуже зручні у використанні, і ви їх зовсім не відчуватимете. До слова, в Україні м'які лінзи з'явилися лише у 1980 році. І ще одна цікава інформація. Контактні лінзи використовують не лише для корекції зору. Якщо вам не подобається ваш колір очей, то ви можете їх змінити за допомогою кольорових лінз. Це тоновані лінзи. Вони можуть бути навіть з малюнком. Кожен обирає собі до смаку. До речі, серед відомих зірок, які носять кольорові лінзи, є, наприклад, Періс Хілтон. Так, у популярної блакитно-окої блондинки насправді карі очі. Є також косметичні лінзи. Вони призначені для маскування дефектів, наприклад, більма на оці. Ну що ж, я вам розповіла багато інформації про контактні лінзи, але ще більше ми дізнаємося у спеціаліста. Ми будемо сьогодні спілкуватись про лінзи. Лінзи. Коли відчуває молода людина, що є проблеми з зором, треба прийти до окуліста і перевірити свій зір. А лікар має дати рекомендацію, що краще підібрати – окуляри чи контактні лінзи. Так? Але ми хочемо переконати, що для молодих людей є дуже цікава контактна лінза. Це є сучасний винахід, і він дає можливість активно рухатись, не мати бар'єру від лиця до зовнішнього світу. Ніхто не бачить, що є патологія зору, і це є чудово бачити природньо. З якого віку можна носити контактні лінзи? Лінзи, якщо є призначення, то можна призначати з самого раннього віку. І це не тільки підлітки, але є самі молоді користувачі, як рік, як 2 роки. Тепер питання для жінок. А чи можна робити макіяж під час носіння лінз?
Ну, це не тільки жінки, але й дівчатка, підлітки. Можна, але треба знати, що треба спочатку закласти контактну лінзу на очко, а далі накладати макіяж і скинути контактну лінзу, і тоді змиває макіяж. Можна. Чи може контактна лінза випасти з ока? Якщо потирати очка руками, то вона може зміститися з центру очка. Але це не складно. Якщо ми пояснюємо, як правильно поставити контактну лінзу, якщо вона змістилася, то не буде ніяких проблем. Займаючись спортом, танцями чи будь-яким активним способом життя, лінзи не випадають. Хто частіше носить лінзи – чоловіки чи жінки? Я думаю, що все-таки жінки, тому що жінки дбають про свій зовнішній вигляд. А контактні лінзи – це не тільки здорові очка, гарні очка. Людину можна змінити імідж, тому що кольорові лінзи жінки дуже полюбляють. Чи є прихильники жорстких лінз? Жорсткі контактні лінзи – це є лінзи, які можуть порадити тільки лікарі-спеціалісти. В яких випадках? Якщо є неправильна форма ока настільки, що традиційна м'яка лінза не може бути підібрана в тому випадку. Але зазвичай це все-таки м'які контактні лінзи. Чи тяжко доглядати за контактними лінзами? Сучасні контактні лінзи – це є часта заміна. А чому так? Тому що це найбільший гігієнічний спосіб користування. Тобто зараз дуже пропонуються одноденні лінзи, але в середньому ми все-таки працюємо місячними контактними лінзами. І догляд за ними зовсім не складний. Все зробить універсальний розчин-очисник, який ви купуєте разом з контактними лінзами. Це не складно. Думаю, ви отримали достатньо інформації про контактні лінзи. Носіть їх на здоров'я, але не забувайте про рожеві окуляри. А для вас працювала я, Елізабет Бей. Па-па!